до 5 тонн замороженої продукції на добу. Про обсяги виробництва і профіль свого переробного підприємства кореспондентам Суспільного розповів Олександр Татарінов. Займаються закупівлею овочів, фруктів, ягід та грибів і реалізують їх вже у замороженому вигляді. Один з основних видів продукції – це заморожений салатний перець, говорить керівник підприємства. Після окупації та бойових дій у регіонах, де вирощували перець, цієї культури на ринку стало бракувати. Вирішили посадити її на 4 гектарах. Чекають на врожай. Шокове заморожування, каже Олександр Татарінов, дозволяє зберегти до 95% корисних елементів у продуктах та забезпечити тривале їх зберігання. Ніякі не використовуються консерванти, ніякі там загустителі, крахмали і тому подібне. Шокова заморозка – це заморожування при супернизьких температурах в щільному потоці повітря. Умовно кажучи, при температурі від мінус 28 до там, мінус 35, мінус там, 38 і при щільному потоці повітря. Це коли продукт замерзає, ну, можна сказати, миттєво. Наразі у цеху переробляють вишню. Як розповів Олександр Татарінов, отриманий продукт спочатку охолоджують, потім миють, дрилюють та заморожують. І на усіх етапах перевіряють якість. 80% продукції реалізують в Україні, решту – у країнах ЄС. Вийти на європейський ринок, каже Олександр Татарінов, не дуже складно. Але інколи вигідніше швидко продати на внутрішньому ринку, бо в Євросоюзі розрахунок може відтермінуватися на місяць, а обігові гроші потрібні постійно. Тетяна Садова фасує андалузьку суміш. Надійшло кілька замовлень – від півкіло до 2,5. До суміші входить горох, кукуруза, морква різана, цибуля різана і фасоль спаржева, перець червоний різаний, ну, звичайно, тушкування. Заказують кафе, заказують ресторани, частні люди заказують. Робітниця говорить, що працює на цьому підприємстві 2 роки. Після початку повномасштабної війни навіть не думала кудись виїздити. Страшно було. Ну, ми працювали. І вишню робили, і клубніку трохи робили. Хтось із працівників пішов на фронт, дехто виїхали. Близько місяця, каже директор, не було електрики. Тоді більшу частину продукції роздали українським військовим. Пізніше орендували морозильні приміщення у Миколаєві. Свою сім'ю вивіз спочатку на захід України, потім до Німеччини. Міг би і сам там залишитися. Ну, а що там лишатися? Там, ну, якби, я не знаю, в Україні хочеться бути господарем вдома на своїй землі. Що в Німеччині лишатися? Якось не по-нашому це. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.